На Україну насувається хвиля приватизації. Минулої п'ятниці в Раді ухвалили законопроект, який розблоковує державні торги. А це означає, що тисячі приміщень, заводів та готелів зможуть купити приватні особи. Скільки грошей від великої приватизації отримає український бюджет та чи не за безцінь розпродаватимуть державні активи, цікавилася Лариса Зубенко. 3733 – саме стільки об'єктів зараз знаходяться у державній власності. Левову частину фонд держмайна пустить з молотка. І недорогі об'єкти малої приватизації у інвесторів на розхват, кажуть фінансисти. Мала приватизація, вона ж аж гуде, аж літає. Причому будь-який там малий, середній бізнес український отримав доступ до активів, яких раніше не отримував. І там постійні аукціони, постійний депродаж. У черзі на приватизацію і великі активи – об'єднана гірничо-хімічна компанія, київський завод «Більшовик» та готель «Президент». Підприємства коштують по чверті мільярда гривень кожен. У фонді держмайна сподіваються на іноземні інвестиції. Та поки 99% покупців – українці. Більшість підприємств вже застарілі морально, фізично, і вони не цікаві. Але, знову ж таки, це не відкидає те, що приватизацію треба робити. Приватизація – це, насправді, перетворення непродуктивних, неефективних активів в продуктивні. На одну вкладену гривню в приватизацію в подальшому інвестор вкладає 4-6 гривень, створює робочі місця і базу для оподаткування. Приватизація – процес нормальний для більшості країн, наголошують фінансисти. Він допомагає економіці розвиватися. Наприклад, в Польщі було 8 тисяч, залишилося 50, і їми краще управляють. Тому нам, як державі України, треба нарешті визначитися і залишити, і краще управляти важливими державними стратегічними підприємствами, державними монополіями, соціально відповідальними компаніями. А те, що може робити приватний бізнес, треба дати їм можливість інвестувати, створити робочі місця. Та чи все так просто? Чи завжди підприємства, які купує інвестор, розвиваються? І чи захищені працівники таких компаній? Як будуть гаситися власне зобов'язання виконуватися перед трудовим колективом? Що буде з обладнанням, щоб воно не було просто передано там на металолом і так далі? Чи будуть вкладатися кошти в оновлення, в модернізацію, в реконструкцію? Оці всі речі потрібно дивитися в комплексі, тому що один раз продати – це не так складно. Питання не просто ціни, а й подальшої долі цих об'єктів. І ще один непростий момент – формування гідної ціни для об'єктів. Особливо в умовах кризи та високого рівня корупції в країні. Тут дуже важливо те, як будуть оцінені ці об'єкти. Раз. І щоб вони не пішли за безцінь, тому що часи насправді не найкращі для власне продажу майна. Да? Тобто ми знаємо, що економіка не тільки в Україні, а й в інших країнах є на спаді. І друга важлива річ є це інвестиційні зобов'язання майбутнього покупця, майбутнього інвестора. Що мається на увазі? Наприклад, якщо ми говоримо про завод «Більшовик», то представники трудового колективу наголошують на тому, щоб був збережений профіль, щоб цей завод продовжував свою роботу. Проте плани, прописані у нещодавно ухваленому законі, амбітні. Держава протягом року має отримати 12 мільярдів приватизаційних гривень. За рахунок цих грошей гаситимуть частину зовнішнього боргу. Лариса Зубенко, Ксенія Барвіненко, Василь Мінавщиков, Сергій Дубінін. Подробиці телеканал «Інтер».